На черговій сесії Луцької міської ради 26 квітня депутати затвердили програму підтримки ДКП «Луцьктепло» на 2024-2028 роки. Зокрема, програмою передбачено отримання кредиту у розмірі майже півмільярда гривень на ремонт котелень. Також тривають перемовини з USAID щодо отримання обладнання для твердопаливної котельні. Депутат Луцької міськради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход поцікавився, чи не буде цей кредит фінансово обтяжливим для Луцької громади. При розгляді наступного питання про затвердження програми підтримки ДКП «Луцьктепло» на 2024-2028 роки ми збільшимо кредитний борг міста орієнтовно на півмільярда гривень. Це приблизно по 100 мільйонів гривень додатково щорічно ми будемо сплачувати по кредиту ЄБРФ. Звідси питання, чи є у нас якась політика щодо управління муніципальним боргом, чи є розуміння, скільки ми будемо змушені віддавати у 24-му, 25-му і наступних роках, враховуючи те, що місто і так платить по боргах, як то за нові тролейбуси, за проекти водоканалу і таке інше. І у нас бюджет розвитку 400 мільйонів в рік, а скільки буде боргів, наразі інформації немає. Чи не вийде так, що ми напозичаємося і немає? Ну, воно ж не на один рік буде брати, бо це буде на декілька років. І для того, щоб надати офіційний дозвіл на гарантію, нам треба буде висновок Міністерства фінансів відповідно, а вони розглядають всі наші бюджети, проводять аналіз і за умови, коли Мінфін бачить, що в нас є фінансова спроможність платити ці борги або виступати гарантом. Ну, гарант – це не є сплата. Гарант – це те, що ми пишемо у випадку, якщо підприємство не зможе виконувати ці зобов'язання, ми будемо допомагати йому виконувати свої зобов'язання.